У капелюсі та кептарі пан Михайло зустрічає нас у себе на подвір'ї, в гірському селі Космач. У свої 89 він став на Гуцульщині справжньою знаменитістю. Скульптор, фотограф, народний цілитель, письменник, а ще довбушознавець. Про легендарного Пришка може розповідати годинами. То щастя зичить біднякам і любить волю сам, сідайте в коло, розповім про довбуша я вам. Розповіді про ватажка карпатських опришків, каже пан Михайло, постійно лунали у них у хаті. Коли дідо розповідав про довбуша, як я вам сказав, знімали капелюхи люди, бо говорили як про святу людину. І я подумав, я дитину мав, може, тоді 7-8 років, але я так думав, коли я доживу до повноліття, я мушу знайти щось, якісь речі довбуша. І чоловікові вдалося назбирати на цілий музей. В цій гуцульській хаті більше 300 років, розповідає чоловік. За переказами, саме біля неї Олексу Довбуша смертельно поранили. Щоправда, стояла вона тоді в іншому місці. Знайшов її пан Михайло випадково в горах. Під цю хатку от сидить жінка на горі Жогрині. Сидить жінка. Так, отут, якби я з паличку, каже, ціле життя я терпіла. А що було через ту хату? А що ці хата винувата? З моєї родини під цю хату був ранений смертельно довбуш. Жінка була родичкою Штефана Дзвінчука, того самого, який у 1745 році і вистрелив у довбуша. Вона розповідала, що невдовзі після того цю хату із Космача перенесли на полонину. Михайло просив стару Гуцулку продати йому будинок, але та навідріз відмовилася. Викупити зміг лише після її смерті. Я ту хату заплатив, перевіз, розібрав, перевіз сюди, склав це дерево, викликають мене у Косів. Ну, безпека КГБ. Що ти знайшов довбушову хату? Та хата на дворі стояти не ме. І то дерево стояло 2 роки, дозволили мені докласти цю хатку до стайні. І то, і сюди пішли сотки людей. І в цій хаті тепер є на що подивитись. Михайло зібрав сотні експонатів із гуцульського життя, в тому числі і чимало речей довбуша. Капелюх, який носив довбуш, видите, пояс, який носив довбуш, видите, 2 сантиметри грубина шкіри. Його не пробивала тоді куля. О, тут є бартка, на якій є рік 1734-й. Видите, бартка. Родзинка колекції – дулорушниці, з якої стріляли у довбуша. Хто передавав це дуло кому у руки, то казав, якщо ти його продаш з Космача, проклятий, ти будеш і рітві. Аби зібрати все це, пан Михайло витратив чимало сил і часу. Це моє життя пішло на це. Ви десь це в людей знайшли, це... купили, чи де ви це все? Відробів. Я за ту бартку у Миколичині рубав піврік ліс, що дістав ту бартку. За цей пояс я будував хату. Пан Михайло розповідає, за переказами довбуш мав надзвичайно велику силу. Існує чимало легенд, звідки вона в нього. Найбільш поширена, нібито він побачив чорта, коли пас вівці. Це є легенди людей. Настояща історія зовсім друга. Його тато привів 12-річним хлопцем, привів його у Космач до ковалі, аби він учився ковальство. І він у зимі там ковалили, а у літі йшов пасти вівці. І пас по полонинах вівці і знайшов у зрубі, ну там зустрів старого чоловіка, який збирав трави. То для нього відшукав у Карпатах рідкісну рослину – хрест-траву, яка надає неймовірну силу. Пан Михайло її теж зумів відшукати. Такі речі треба тримати як атомну бомбу. Секрет. Тому що люди не дозріли розумом то видіти.
Пан Михайло і сам збирав рослини та вивчав їхні властивості. Багато потім допомагав людям боротися із різними недугами. У мене не було амбулаторії якоїсь, що я досліджував. Ви знаєте, я так досліджував ті трави, що мене ледве і рятували не раз у Коломийській лікарні, бо я отруював себе. Ви на собі все пробували? Я на собі пробував, що та трава робить. А от щодо легендарних скарбів Довбуша, то пан Михайло переконаний, то все вигадки людей. Це є легенди взагалі, хоча з Львова приходять до мене так, як мандрівника по Карпатах, і ходять з міношукачема, і навіть кажуть, що Довбуш закопав 1,5 тонни золота. Пан Михайло каже, туристів після виходу фільму у музеї не побільшало. Приходять навіть з Гарвардського університету. Тут приходили люди, хотіли дуже, аби я поїхав туди з ними і розповів історію Довбуша. Закриваєшся. Отакво. Всі свої скарби пан Михайло дуже охороняє. Розповідає, кілька років тому його пограбували. Винесли багато цінних речей, серед яких і 6 хрестів із церкви, яку будував Довбуш. І досі ні грабіжників, ні награбоване не знайшли. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.